від ранку в Кам'янець-Подільському районі і Дунаєвецькому районі на автомобільній дорозі Н-03. В першу чергу це Тещин-Язик, аварійно-небезпечна ділянка, оброблялася протижилетними матеріалами. Там працювало декілька одиниць техніки, було використано 50 тонн піщано-соляної суміші. Техніка на поготові, і як тільки за необхідності буде опускатися температура до нульової або мінусової відмітки, то будуть виїжджати обробляти покриття. Скільки техніки? Техніки заготовлено майже 200 одиниць техніки. 180 одиниць техніки, так, це і та, яка має обробляти покриття і розчищати дорогу. Заготовлено у нас 43 тисячі тонн піщано-соляної суміші по області.